Універсал. Наступний припинок Азанарієва. Наступний припинок Азанарієва. Осторожно, двери зачиняются. Азанарию Джума. Удельник вызволенной Беларуси от немецко-фашистских захопников у Великую Отечественную войну. 26 червня 1944 года Уліпов перших переправився з кулеметом про заходню двину. При захопі плацдарму знищив каля 20 гітлерівців. Заставшийся один з кулеметного розліку, відбивав атаки суперника, покуда не скончилися патрони і гранати. Окружені фашистами, обочні гранати подорвав себе і гітлерівців, які наблизилися до нього. Азанарієва. Наступний припинок станція метро Немаршанський сад. Наступний припинок станція метро Немаршанський сад. Осторожно, двери зачиняются. Припинок станція метро Немаршанський сад. Наступний припинок лейтенанта Кижаватова.
Станция Кижаватова. Осторожно, двери зачиняются. Андрей Митрофанович Кижеватов, начальник 9-й пограничной заставы 17-го Брестского пограничного отряда Войсков Народного комиссариата внутренних справ СССР, лейтенант. У 1930 году был командиром гарматы у особном конном дивизионе Белорусской пограничной округи. Удельник Великой Отечественной войны с 22 червня 1941 года. Один з керівників оборони Брестской крепости. У осень 1942 года гитлеровские каты расстреляли семью лейтенанта Кижеватова, мать, жонку и 3 детей. На 27-м километре Ковельской шаши установленный помник-обелиск. Указом Президиума Верховного Совета СССР лейтенанту Андрею Митрофановичу Кижеватову присвоено звание Героя Советского Союза посмертно. Наступний припинок – парк. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Ігора Лучанка. Наступний припинок – Ігора Лучанка. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – станція метро Аеродромная. Наступний припинок – станція метро Аеродромная.